журналіст повинен інформувати. От наскільки він вміє інформувати суспільство, залежить, власне, від його моральних і професійних якостей. Секс, скандали – це найбільше якраз цікаве читача. Якщо буде заможне суспільство, то може теоретично медіа можуть бути залежними саме від споживача. Ми повинні усвідомити, що журналіст має право на висвітлення позиції, але він не є істинною останньою станцією. Мені здається, що Сорос в умовах України зробив дуже багато корисних речей. Це останній пункт, 25-й пункт. Будь щасливий. Це право на щастя. Доброго дня, читачі «Голосу Карпат». Сьогодні в нас Олександр Доній, це відомий в Україні телеведучий, журналіст, український політик, а також громадський та культурний діяч. Олесь, одразу до питань. Що таке журналістика у переддень нашого професійного свята? Це професія або ж покликання, на вашу думку? Я був журналістом кілька разів. Випускав так званий товстий журнал, де був шеф-редактором, власне, виконуючий редактора, літературний, десь понад 200 сторінок, і який був достатньо вагомою подією свого часу для мистецького середовища, для літературного. Був керівником інтернет-проєкту, був автором ведучим кількох телевізійних програм. З одного боку, я знаю зсередини цю ділянку. З іншого боку, ну, є люди, які багато разів перевищують мій досвід в журналістській сфері, які працюють десятиліттями в цій ділянці. Я розумію, що під час кожного професійного свята всім хочеться слухати якісь дуже позитивні слова щодо своєї професії. Це передує, як правило, тостам під час якихось святкових заходів в редакціях. Аналогічна ситуація, коли означає день туриста, день, не знаю, міліціонера і будь-кого іншого. Треба розуміти, що журналістика так само професія, як і багато сотень інших. Професія інформувати. Просто, на відміну від інших, журналіст ще має можливість працювати з військами. І, відповідно, небезпека від його діяльності, суспільна небезпека, може бути більш помітною. Якщо помиляється хірург, то про це знають лише родичі жертви і велика кола друзів. А помилки журналістів помітні для багатьох представників суспільства. Тому журналісти дуже часто отримують критичні, причому абсолютно справедливі критичні зауваження. Але повертаюся до першої своєї тези. Журналіст повинен інформувати. От наскільки він вміє інформувати суспільство, залежить, власне, від його моральних і професійних якостей. Вони йдуть в поєднанні. Професійні і моральні. Бо будь-яку інформацію, чому поєднується з моралі, будь-яку інформацію можна подати по-різному. Кажуть, це ще історик за фахом. Аналогічна ситуація в історії. Історія – це міфи. Міфи, їх можна інтерпретувати і подавати по-різному. Точно так же і факт. Можна подавати по-різному. Тому потрібно знати про ці дві речі. У нас на факультетах журналістики, як правило, вчать професії. А я б ще вчив моралі. Зрозуміло, дякую. Олесь, цікавить ваша думка. От сьогодні, чому от люди, чим далі, саме от на сьогоднішній день, якщо дивитися у ретроспективі, то тим більше цікавляться такими, скажімо, поганими новинами, негативними. Це і ДТП, і смерті, і їм подібне. Замість культури або спорту. Чому так? Ну, по-перше, я не думаю, що воно щось змінюється. Почитайте оповідання Марка Твена, зокрема про журналістику. І
то ви будете подивовані, що так звана там жовтизна – це не є ознакою нинішнього часу. Ну, у ці часи більше цікава інформація про якісь негаразди, про вбивства, про вірства. Ну і найбільше прибутковими іде корпорація С. Так що ви вищу правду спорт виокремили, та? Але спорт, секс, скандали це найбільше якраз цікаве читача. Те, що там називають високодуховна інформація або культурна, не мистецька, а саме культурна інформація, вона цікавить мінімум читачів, глядачів. Інша справа, що вони є певним камертоном суспільства, вони задають то. Причому цей камертон може так само бути використаний в різних руках і в різних інтересах. Ось, у нас не все так добре з інтелектуальним середовищем, як, до речі, показали і останні вибори президентства. Тобто є проблеми з інтелектуальною верствою так само. Негації до простої інформації в мене немає. Тобто я вважаю, що не можна постійно читати лише високодуховні книжки. Людина має право на відпочинок, людина має право на прості речі. Тому я ніколи не зневажав тих, хто там дивиться серіали або читає детективи. Це їхнє право, це розслабляє. І це так само мистецтво і інформація. До цього так, теж слід ставити з повагою. І в усіх ділянках є професіонали. Тому ставимося більш спокійно до настроїв і інтересів громадськості. Баланс інформації, так, це серйозне питання, безперечно. І в цьому плані вага центральних засобів масової інформації, центральних каналів по спрямуванню суспільства, вона не оцінена, безперечно. І так, тут багато залежить від менеджменту і власників. І якщо є бажання і завдання залякувати суспільство, розколювати суспільство, то, звісно, це вже не просто журналіст подає буцімто фактаж, а це підбірка матеріалів, які підсвідомо спрямовані на збільшення рівня агресії в суспільстві. І в цьому плані це, ще раз кажу, професійні і моральні якості кількох ланок менеджменту, редакторів, керівників, а не лише журналістів, які там роблять сюди. Ось, Олесь, якщо ми вже зачепили трошечки внутрішній бік журналістики, давайте поговоримо про бізнес у журналістиці. Чи є в Україні сьогодні такі ЗМІ, котрі вийшли на самоукупність, є незалежними від грошей олігархів, від цих щойно згаданих нами власників або інших якихось бізнесменів? Ну, бачите, світ мас-медіа, він же велетенський насправді. Якщо ви питаєте про заможні телеканали, то ні, вони збиткові. А якщо ви питаєте про невеличкі канали, то вони не залежать від олігархів, вони зводять кінці з кінцями. Є ще більше можливості бути самоокупними, а іноді навіть прибутковими, наприклад, інтернет-медіа. Але незалежність від олігархату, від одного джерела надходжень для медіа, не означає ще моральний, належний моральний стан. Тому що я думаю, ви як представник регіонального медіа, краще за мене знаєте, наскільки для виживання тих чи інших медій змушені редакції вдаватися до джинсів тієї чи іншої міри. Так звані там рідкі новин, стрічка новин, інтернет-видання. Здається, дбають за професійний, скажімо, там рівень і моральний рівень своїх основних статтях, а в стрічку новин там беруться
невелику причому суми за кілька десятків доларів новини від, припустимо, грілчана компанія, яка себе хоче рекламувати. І це є біда, і ми прекрасно розуміємо, що без цих коштів редакція може загнутися, а з іншого боку вона викривляє соціальний інтерес і підсвідомо так само впливає на підсвідомість своїх читачів, ну, дуже часто нечесно. Тому самоокупність видань, самоокупність медіа ще не означає позитивний вплив. Тут все дуже непросто. Я все-таки постійно наполягаю, що основою є рівень добробуту населення. Чому нам необхідно збільшувати добробут населення, коли населення зможе впливати самостійно не лише фінансові корпорації, які роблять або офіційні, стоять як власники за тим чи іншим медіа, або купують через джинсові матеріали, замовні матеріали, якісь сюжети чи новинний ряд. Та, якщо буде заможне суспільство, то може теоретично медіа можуть бути залежними саме від споживача, який купуватиме у них продукт. Тобто не той, хто встромляє в стрічку новин якусь джинсовий матеріал, а саме споживач, який купує підписку вашого електронного медіа та раніше там газети, який готовий давати гривню за конкретний телевізійний канал, який він хоче дивитися і так далі. Але це бажання. На жаль, в умовах України це ще не є реальність і невідомо, коли ми до цього бажання дійдемо. Поки що це лише досвід деяких країн Західної Європи чи Північної Америки. Для нас, у нас інша буденність. Так, реалії. Тут я з вами погоджуюсь, що трохи наші відрізняються від їхніх. Олесь, ще один аспект роботи журналіста. Ми спілкуємось з колегами, і досить часто лунає така думка, що результатом роботи журналіста повинна бути посадка або адмінштраф винної особи, умовно винної особи, або ж певна сума грошей за те, що він не публікував такий матеріал. І таке лунає, звісно. Як ви відноситесь до такого твердження? Чи має таке тлумачення ефективності роботи журналіста право на життя в наших умовах, в наших реаліях? Ну, друга частина вашого питання, вона корупціогенна. Що значить гроші за те, щоб журналіст не публікував матеріал? Це значить, це зворотня джинса. Це значить, знаєте, як, ну, привідкриємо для наших глядачів кухню, в інтернет-виданнях, деякі платять за те, щоб поставити новину в стрічку новин, там, ну, 50 доларів. Да? Ось. А деякі сили після того ще дзвонять редакторам, власникам або журналістам, і за гроші ще пропонують, за більші гроші, двічі-втричі пропонують зняти новину, яка стоїть, яка їм не подобається. Або проти них, або просто їм не подобається. Корупціогенності то і то, насправді. І то джинса, і то корупція. Ось. Тому в другій частині вашого питання, ну, це явно корупціогенність. Що значить дадуть гроші за те, що журналіст не показує, не випускатиме свої продукції. Так, але це явна корупція. Ось, це не, ну, це не є моральний бік, на який нам треба орієнтуватися. Перша частина більш популярного суспільства – це наслідок, який хотіли би бачити. Ну, насправді він був там в радянських часах. Якщо в газеті «Правда» виходить якась стаття, то всі були певні проти чогось, проти якихось негараздів в радянському суспільстві, то всі були певні, що невдовзі будуть наслідки. Або звільнять керівника, або будуть посадки, да, щось буде подібне. В умовах неавторитарного суспільства ми повинні усвідомити, що журналіст має право на висвітлення позиції, але він не є істинною останньою станцією. Після матеріалу журналіста
повинні в дію, наприклад, входити інші органи. І тут ми входимо в розуміння проблематики загалом в суспільстві і державного механізму. Що суди, прокуратури, там, поліція, там, органи ВС, вони так само, як і журналісти, дуже сильно залежні від коштів, від телефонного права і таке інше. Тому навіть гарантію, що от в журналістському матеріалі, ну, начебто все зрозуміло, гарантію, що це буде потім якісь наслідки суто правові отримують, ну, на жаль, немає. Більше того, в більшості випадків якраз у нас протилежна ситуація. Але я недаремно почав із іншої сторони медалі. Журналіст теж може помилитись. Журналіст теж може бути кимось зацікавлений, на жаль. Кимось скерований, матеріал може бути однобічний, може бути не повні висвітлена та чи інша позиція, і може бути вплив на суспільство, може скеровувати суспільство та чи інше. Але це не означає, що в цей бік повинен скеруватися тихий. Тобто суд. Суд повинен бути з підібраних професіоналів і моральної якості в ідеалі, не так, як у нас є, а в ідеалі, який може брати до уваги і фактаж, який висвітлюється журналістом, але в першу чергу повинно брати до уваги фактаж, який зібраний правоохоронним органом. Тому по другій частині вашого питання категорично в мене негація, тобто я проти будь-якої корупціогенності, яка був, яка форма не містилася, а перша, вона неоднозначна. Нам хочеться, щоб все, що висвітлювалося в медіа, воно доходило до логічного завершення. Але нам потрібно бути певними, що медіа теж не намагаються маніпулювати громадською. Спасибі за розлогу відповідь. Олесь, перейдемо ще навіть трохи глибше і трохи з теорії змови, так би мовити. Сорос і його проекти в сфері журналістики. Які тут перспективи і наслідки для України? Чи Сорос як меценат через ЗМІ та свої проекти просуває певну мету? Чи вона співпадає з цінностями і ідеями українського народу? Як ви вважаєте? Ну, Сорос народився недалеко від вас. Так, так, Угорщина, Будапешт, так. А ось, але мені здається, що Сорос міфове язо. Це як за СРСР, там був такий карикатурний дядюшка СЕР, як про якого малювала там Кукриніця або інші якісь радянські карикатуристи, як зображення всього світового зла. Мені здається, що Сорос в умовах України зробив дуже багато корисних речей. Фонд відродження, який тут є фондом Сороса, в інших країнах називається фонд Сороса, виник завдяки Богдану Горелишину, до якого ставлять страшенною повагою, з велетенською повагою, і якого, ну, вже, на жаль, нема серед живих, і який намагався переконати Сороса. Сорос не хотів відкривати фонд в Україні. Богдан Гриша неодноразово розповідав мені, що останнім аргументом, чому в Україні світ відкрити фонд Сороса, була наша студентська революція на Гранді. Я був організаційним, це жовтень 1990 року. І він от прийшов до Сороса, і каже, ну, вони були тоді в дружніх стосунках. Якщо там може так боротися мову, а Сорос перед тим, ну, махав рукою на Україну, він дуже скептично ставився до демократичних процесів в нашій державі. І оце було останнім аргументом для відкриття фонду відродження в Україні. Після цього
відродження зробили дуже багато позитивних речей. Спочатку у них взагалі був дуже великий бюджет, щорічний, близько 15 мільйонів, потім поступово зменшувався росте. Але ну, уявіть, кілька десятиліть працює фонд, і Сорос фінансує різноманітні громадські проекти. Різноманітні. Не тільки медійні, скажу так. Я з ним мав кілька персональних зустрічей, бо якраз свого часу вилишив від мене управління цього фонду. Це був наприкінці 90-х, здається, там я був 2 роки член управління, 99-й, здається. І зустрічався з Соросом. На прохання правління і його прохання я аналізував корупційні певні схеми в структурах навколо фонду і показав це Соросу. Я був здивований його філософією. Каже, що навіть якщо десь щось розподілюється неправильно, бо я на той момент не розумів цієї філософії, бо я дуже жорстко до будь-якої корупції, навіть мінімально, ставлюся. Да? А от він казав, що навіть якщо ви побачили на дрібному рівні якусь проблему, це не повинно перекреслювати стратегічного питання. А стратегічне питання – це підтримка середнього класу і інтелектуального середовища. То він не формував якісь медіа. Він намагався підтримати середній клас і інтелектуальне середовище. І це колосальна робота і колосальний результат. Я можу, як людина, яка обізнана в діяльності фонду, можу розповідати глибше набагато по конкретних ділянках, а от філософія – це от ключове. Підтримка інтелектуального середовища і середнього. Інша справа – це проблема не фонду Сороса, а загалом фондів в Україні. Благодійний фонд. Бо у нас, як монополізована політика, монополізована економіка, монополізовується і грантовий сектор, так званий. І створено кілька великих громадських об'єднань, які є фактично монополістами в кількох сферах. Там вони отримують майже всі гранти там, на законотворчу діяльність або на стеження за виборчим процесом або на журналістику і телевізійну журналістику, зокрема. Ось. Але це не проблема фонду безпосередньо Сороса. Це проблема України, де монополізуються всі ділянки. Дивіться, у нас в економіці основна проблема. Що таке олігархат? Це монополізація. В США і Європі 40-60% ВВП виробляється структурами дрібного середнього бізнесу. В Україні менше 10. У нас все монополізовано. Не лише там цими 7-8 олігархами, а в усіх сферах. У нас навіть в сільському господарстві, подивіться, в Польщі близько 2 мільйонів фермерських господарств. У нас за різними даними там 60-80 менше 100 тисяч. Тобто навіть сільське господарство і то у нас монополізовано. І так в усіх сферах. І в політиці. При всьому тому, що у нас є розмаїті партії, а насправді бізнес, який стоїть за партією, монополізує, він робить ставки. Йому все рівно. То там намовно про український, то намовно про російський, да, тобто то на помаранчеві, то на білоблакитні і так далі. А люди одні й ті самі. Фінансують і виринають. Потім ці партії, ну, до речі, так Порошенко, то в партії регіонів, да, то наша Україна, тобто Євромайдан, абсолютно різноманітні сфери. А ось. Тобто суть то біло-блакитне, то помаранчеве, тобто Андрій Янукович, то міністр Янукович, а все рівно він володіє величезними фінансами і до нього. І от така монополізація є в усіх сферах. В усіх сферах. І в грантовій сфері, зокрема. Бо проблема не в Соросі. Я думаю, що його вплив через фонди дружби був якраз дуже позитивний. Я принаймні персонально я ставлюся. А от що перетворено фондівська система в Україні, ну, монополізація, тобто кілька громадських об'єднань, кілька навіть громадських активістів є улюбленцями всіх фондів. Вони, ці керівники, менеджери, вони спілкуються між собою, вони
вони узгоджують діяльність. Це монополізація, та вона неофіційна, не під одним олігархом. Тобто монополізація може мати і мережевий, і якусь мережевість. Ось. Але це монополізм. Так діє в Україні, так у всіх сферах. Тобто це проблема не Сороса, а проблема монополії. До речі, тому один з 25 пунктів своїх 25 сходинок до суспільного щастя, як нові світоглядні цінності, які я спробував прописати для українців, там є один з таких пунктів: сприяє конкуренції, а не монополії. Дуже слушне, так, зауваження. Ми сподіваємось також, що читачі з вашого роз'яснення зроблять для себе певні висновки і трохи розберуться в цій темі. Але повертаючись до України, українська національна ідея, в кількох реченнях її суть. Чи вона однаково підходить українцям із Закарпаття та Полтавщини, наприклад? Ну, трошки розкриємо для наших глядачів, чому питаєте мене, очевидно, да? Тому що я останнім часом працюю саме в своїй ідеології. Так, 2019 рік. Не журналіст, не політолог, а саме як ідеолог. І розписав своє бачення в статті, де якраз викладені так звані 25 сходинок до суспільного щастя. Я проаналізував дійсно українську національну ідею. Я прийшов до висновку, що проблема України лежить саме в ідейній сфері. Бо дуже коротко, українці, як правило, постійно ми ж критикуємо владу. Думають, що всі проблеми України, чому все більше і більше відстає від сусідніх Словаччини, Угорщини, Польщі. Наприкінці 80-х ми були на рівних, або навіть Україна в певну міру випереджала в багатьох параметрах економічних. Ми відстаємо, і всі українці думають, ну тому що погані президенти, або погані депутати. Давайте аля улю, давайте їх поміняємо. Або на виборах, або через Майдан. І вже міняємо, яких тільки завгодно. Вже які шили на мило ми тільки не міняли. Вже яких кольорів ми тільки не спробували. А все гірше і гірше, відставання все більше. Я, моя гіпотеза, що проблема якраз іде в ідейній сфері, в світоглядній сфері. Успішні європейські нації до своїх світоглядних цінностей або, як у нас традиційно кажуть, національної ідеї, увібрали дуже багато позитивних речей, а у нас національна ідея досі багатьма сприймається, що це дві речі: або держава, або мова. І якщо подивитися наших ідеологів, то вони так і писали. Я проаналізував цю сферу, означив три попередніх етапи: романтичний, оборонний і наступальний. І прийшов до висновку, що необхідно входити до наступного етапу, конкурентного. Що таке конкурентний етап? Ми вступаємо в глобальний світ, в конкуренцію вже не з сусідами, а з успішними націями. Успішні – це, мовно кажучи, данці, фіни, норвежці. Там, де є відчуття щастя суспільства, у громадянина, там, де є достатній рівень добробуту, достатній рівень взаємоповаги, взаємостосунків між суспільством і державою. В Україні цього всього не вистачає. І от я визначив 25 пунктів саме як об'єднавчі, не роз'єднавчі пункти, а в національній ідеї українській вони були дуже часто спрямовані, що я скажу, романтизація, це ідеалізація, героїзація в романтичний період. Чим ми кращі за інших, поляки, росіяни, це виписував Костомаров. Міхновський оборонний етап виписував, що нам робити для того, щоб не асимілюватися. І там була відверта ксенофобія проти, знов-таки, інших націй. А наступальний етап – це вже боротьба за державу. Всі ці три етапи, вони продовжуються досі, але там нема і не було, там не було пунктів об'єднавчих для націй. А нація – це всі українці. Потрібно усвідомити, що українська нація – це і угорці, і русини, якщо хтось вважає себе русином, ми ж не можемо забрати. Так, так, звичайно. І словаки, та, і українці, і румуни, і волохи. Та. Всі ми є українці, ми всі є громадяни України, ми всіх у нас є рівні права.
аналогічне питання до слобожан, ще закарпатів, до кримчан, до одеситів. Там теж, ну, подивіться, буджак, це південь Бессарабії, український буджак. Там же болгари, гагаузи, молдавани, вони всі визнають себе, скажімо, румунами, липовани, етнічні росіяни, які в Вілково живуть, там нащадки українських, запорізьких козгів і так далі. Всі ми українці. Ми повинні виписувати таку тепер національну ідею, яка би не заперечувала права і можливості всіх. Це не просто. Я спробував такі 25 років, саме як об'єднавчі. Коли зараз, ну, їх, нам не вистачить півтори години для того, щоб я їх всіх поспів, і мені питають, чи можна не 25 пунктів, а одне речення? Я кажу, можна. Це останній пункт, 25 пункт. Будь щасливим. Це право на щастя. Попередні етапи національної ідеї – це українець заради держави. Тобто держава понад усе. Тобто буцімто все наше життя. От, повинні ми викладати на те, щоб держава існувала. Держава може бути різноманітною. Може бути демократичною, фашистською, монархічною. Якою завгодно, як людина, яка боролася за наявність української держави ще в 80-х роках, кажу, що от у нас була ілюзія, що це верхівка української ідеї. І лише згодом, шляхом розуму, я усвідомив, що нам потрібна кардинальна зміна, поставити піраміду в протилежний бік, з ног на голову чи з голови на ноги. Тож, як дивиться, не ми заради держави, а держава один з елементів повинен бути щастя для України. Це повинно бути основою національної ідеї. Щастя. Щастя – це індивідуальне поняття, безперечно. Але умови для такого щастя – це вже соціальна річ. Умови. Тобто, відчуття безпеки, наприклад, щоб можна було виходити на вулицю. А в Україні рівень вбивств, насильства один щодо одного, в рази більше, ніж в сусідніх країнах. Рівень освіти, рівень охорони здоров'я і таке інше. Навіть питання природи, які у нас не було в національній ідеї. Подивіться на природу у Закарпатті, на річки, які закидані просто пляшками. Ну, соромно за наших громадян. Це ж не там Зеленський, Порошенко чи Янукович кидали пляшки. В Закарпатті річки. Це наші з вами співгромадяни. І перейти через кордон до Словаччини. Я був здивований, коли я з Закарпаття перетинав кордон, їхав до Словаччини покупатися в озері, буквально там 20-30 км. Кемпінги, намети, звичайні люди. І не побачив жодного сміття. Радикальна відмінність. Проблема в усвідомленні природи. Це теж один з елементів щастя. Бачити навколо себе нормальну природу. А потім іду заздримо, да? Чому там, у фінів такі красиві ліси, чому у них там чудово світ. Вони це самі здобувають для власного щастя. У нас право на щастя мають лише дуже невеличкі прошарок. Це є фінансова і політична і їхні діти. Я ж видумовую, що наші світоглядні цінності, які ми повинні вібрати дуже багато речей, не лише мову та державу, не відкидаючи їх безпечно, але й природу, освіту, гідну оплату праці, навчання і таке інше. 25 таких пунктів визначив. Для основного, для права на щастя. Щоб пенсіонер не плакав, щоб не змушені були дорослі люди їхати в Польщу або в Італію, там доглядати старших людей або карячитися полуницю, збирати і таке інше. Право на щастя в рідній країні. Поки що такого права українці позбавили. Але чому позбавили? Через неналежний цінностний ряд в суспільстві, в самій Україні. Ми повинні змінити цінностний ряд. Ми повинні перейти до світоглядної реформації. Те, що, на жаль, ми запізнилися від Європи іноді на рівно 500 три роки тому, бо реформація почалася в Європі в 1517 році.
Олесь, одне з важливих питань, котре ми хотіли завдати, навіть у формі такого бліцу, я б навіть сказав. Чи можете ви, як журналіст, котрий, напевно, рівновіддалений від різних позицій, в тому числі і політичних, охарактеризувати сьогоднішніх відомих українських журналістів, можливо, словом або фразою? Дмитра Гордона, Олександра Дубінського, Яніну Соколову, Бігуса, Шарія, наприклад. Перше, я тепер ще раз кажу, я тепер себе позиціоную як ідеолог, хоча я в журналістиці досить багато перебував кілька років, але я зараз себе позиціоную як ідеолог. І деяких осіб, які ви перелічили, теж не є журналістами. Наприклад, Дубінський зараз є політиком. Уже. У нього є великий журналістський досвід, багато що зробив. Але ми повинні усвідомити, зараз він є політиком, який може мати інші проекти. Він є депутатом. Депутати, які кажуть, що вони не політики, ну це не серйозно. Вони просто не знають Росії. Да? Тобто тут проблема з рівнем освіти. Перелік осіб, які ви дали, він такий різноманітний. Всі вони яскраві, але до деяких з них я ставлюсь негативно. Да? До деяких з розумінням. Проблема в тому, що коли зараз запитаєте, до кого ставити журналістів позитивно, я почну ламати голову. Писав раніше, наприклад, позитивні речі Сергій Рахманін. Я до нього ставився позитивно. Тепер він є політиком, він тепер теж не є журналістом. Він був журналістом. Я до нього ставився позитивно. Були журналісти з, скажімо, зваженою позицією, наприклад, як Віталій Портнік. Але останні роки він, окрім того, що він займається журналістикою, він став пропагандистом однієї політичної сили, однієї політичної посади. Він має на це право, він має аудиторію, але очевидно, що його політичні амбіції, вони саме політичні амбіції, почали превалювати над його журналістською сутністю. Тобто він в даному випадку діє більше як публіцист. Це теж вміння, це теж окрема професія, як раніше там публіцистичні колонки в журналах і в газетах. Тепер телевізійна публіцистика. Він телевізійний публіцист, він пропагандист. Видалий, вмілий, але я давно його не дивився. Бо мені ця ділянка персональна мені, наприклад, вже не цікава. Коли це був аналіз ситуації, мені це цікаво. Коли це йде пропаганда однієї політичної персони або політичної сили, персонально мені це не цікаво. Так от є проблема, що все менше і менше у нас в Україні людей, які в журналістиці, які можуть собі дозволити бути умовно незалежними від тих чи інших політичних персон, бути над схваткою і мати критичне мислення і дозволяти собі його проявляти. Їх дуже мало. Є такі люди, не певен, що вони в журналістиці, ну деякі, хоча от Федорин повернувся в журналістику. Зараз керівник журналу Forbes. Але це там середовище індивідуалів, з якими спілкуюся. Це люди, теж яких можуть іноді заангажувати політичні сили, теж право. Як Олександр Кочеткова, як тож Федорина, і вони час від часу йдуть на співпрацю з тією чи іншою політичною силою. Але наявність критичного мислення все-таки превалює. Тобто навіть з тими, з ким вони співпрацюють, вони дозволяють собі висловлювати певні критичні зауваги. Це дорого вартує. Бо дуже багато політиків люблять, щоб їх тільки облизували, щоб біля них була тепла ванна. І, відповідно, їхнє дзеркало стає кривим. Очевидно, що зараз суспільство, на жаль, не настільки потребує, чи не має суспільства цього запиту на зважених аналітиків, тих, хто мені більше не вподобає. Суспільство значною мірою розколоте, значною мірою протиставлено одне одному,
і тому вони більше зараз звертають увагу на пропагандистів, на тих, хто вдалі ще доводить позицію тієї чи політичної сторони, рекламує її, тим більше в якийсь атракційний спосіб. Тому увага до таких журналістів. Але ще раз кажу, в вашому переліку ну, дуже є багато осіб, які вже не є журналістами, наприклад, пише там Дубінський і Шарій, які, якщо він є керівником політичної партії, то він тепер не є журналістом, а він тепер є політиком, який використовує журналістику і засоби журналістики для поширення інформації про свою партію. Тут слід відрізняти. Бо перебування в журналістиці – це не є диплом і не приреченість там, постійно вести той самий спосіб життя. Людина може переходити в іншу професію, займатися чимось іншим, тобто їй слід розуміти, що тоді вона вже не є журналістом. Ось вона може повернутися, наприклад, як Рахманін, можливо, після депутатства, бо щось йому там не дуже вдається, здається. Ось він може повернутися до журналістики. Тому слід відрізняти. У вас перелік таких яскравих особистостей, де ще раз кажу, до яких я ну, не до всіх ставлюсь позитивно, до деяких позвичайно негативно, ось, до деяких просто критично, але вони всі безперечно яскраві і впливають на той чи інший мір на свідомість. Загалом на свідомість у нас більше зараз впливають шоу, якісь політичні шоу. Можуть використовувати журналістські засоби, скажімо, медійні засоби. Не даремно навіть на останній президент він перемагав завдяки шоу, які доводилися до суспільства з засобами журналістів. Тобто це вже не просто там шоу, яке показується ну, як середньовіччя на плацу якогось великого міста. Ні, це через засоби телевізії. Вона доходить більше. Таким чином популяризується. Отже, бажання політиків використовувати журналістські засоби, воно тільки збільшується. Тому не даремно так багато колишніх депутатів телеведучими, хтось блогерами, вони усвідомлюють вагу медійну. Хтось, так як не має інших засобів до існування, і для когось це вже тепер основна професія. Хтось займається ще бізнесом, ну, добре, тут можна поглиблюватися в їхній вже бекграунд, але основне бажання використати з медіа з політичною метою. І в цьому плані виявляється, що застережників, запобіжників у самих медіа, щоб їх не використовували, то фактично немає. Це до вашого першого питання. Чи може бути медіа самоокупна? А вони в умовах України поки що не є самокупні, вони дуже залежні від фінансових впливів. Фінансовий вплив дуже сильно у нас в Україні поєднується з економічним. Тобто, на жаль, ті, хто хочуть робити великі гроші, вони йдуть не стільки в бізнес, скільки в бізнес через політику. Смактати щось з бюджету завдяки наявності тих чи інших політичних фракцій. Медійне наповнення для цього один з засобів. Тому у нас і пишуть, хто такі олігархи? Ті, хто мають гроші, ті, хто мають політичну силу, і ті, хто мають медіа. Так, такий ланцюг своєрідний. Олесь, на завершення, що б ви побажали журналістам напередодні професійного свята, і маленьким медіа регіональним, і великим, загальноукраїнським? Ну, Закарпаття щодо медіа є одним з унікальних регіонів. У вас надзвичайно потужний якраз регіональний медіа. І мені здається, ну, скільки я разів бував, намагався мінімально аналізувати, що у вас вплив регіональних медіа набагато сильніший, мені так здається, аніж це українське. Це достатньо унікальна ситуація, вона, ну, розумію, що пов'язана і історично, і культурно певною мірою, але це збільшує і відповідну відповідальність на журналістів закарпатських медіа. Це означає, що ваш вплив він набагато сильніший. Я розумію, наскільки журналісту важко утримуватися від спокус, наскільки важко протистояти тискові, але все-таки я в першу чергу звертаюся до морали.
як мама виховала бути культурною людиною і морально, от намагатись це нести за життя. Професіоналізм додасть, тому треба вчитися, але цьому можна. А з етикою проблеми ж, якщо цього нема, то далі буде тільки гірше. Тому не відкидайте цих навиків, чих, як вас виховують, я сподіваюся, що виховання стає більше все-таки для правильно. Ось. І не піддавайтеся тиску, який є надзвичайно важкий. Іноді це дуже непросто. Для цього потрібно більше взаємодопомоги, допомагати один одному, вчитися співпрацювати. Ну і часто, на жаль, журналістам потрібно мати ще додаткові засоби для існування. Це додає впевненості. Бо інакше та людина, яка відчуває, що він живе лише за зарплату, і він залежить від того, то він може і більше гнути хребет. Тому в умовах України, на жаль, ми змушені не жити поки що за системою Західної Європи і Північної Америки, потрібно бути самодостатньою. Тому бажано мати чесний, легальний переробітник, щоб бути впевненішим. Бути чесним, бути впевненим в собі. Дякуємо, Олесь, що знайшли для нас час. Вдячні вам дуже. Будемо раді бачити тут в Закарпатті. Пригостимо чашкою кави нашою. До зустрічі. Дякуємо, щасливого.